Кульмінацією святкових заходів до Дня міста стали виступ відомого українського гурту «Агонь» та масштабна світло-лазерна арт-інсталяція «Дніпро Light Flowers». Стрижень арт-об'єкта – недіюча заводська труба за вишки 120 метрів в промисловій зоні на лівому березі Дніпра. На ній встановили майже 700 джерел світла та найсильніший в Україні лазер. Він і малював в нічному небі. Разом з ліхтариками, що змінювали колір, створюючи цільну картину. Раніше із цієї труби в Дніпрі, як індустріальному місці, йшов дим, то зараз із цієї труби буде розповсюджуватися світло. Тобто це екологічно, це означає такий постіндустріальний перехід нашого міста в наступну епоху, в майбутнє. Унікальне світло-лазерне шоу на день народження міста тривало лише 15 хвилин, але містяни та гості Дніпра зможуть побачити його ще не один раз. Арт-інсталяція працюватиме щодня ввечері, каже її автор. Найкраще за шоу спостерігати з фестивального причалу та оглядового майданчика парку Шевченка. До речі, наступного року перетворення чекають ще 13 непрацюючих заводських труб. Всі разом вони стануть цільним арт-об'єктом. Що стоїть іменно зробити її відомою на весь світ, щоб з Дніпром з'явилася нова асоціація. Така, що це город технологій, що тут є унікальні штуки. І це буде найбільша в Європі цільно працююча світова інсталяція. 7 кілометрів між крайніми трубами. Завершився святковий вечір до дня народження міста масштабним світловим та піротехнічним шоу на баржах посеред Дніпра. Містяни були в захваті від побаченого і не стримували емоцій. Народ впечатлення просто обалденне. Всі довольні, всі щасливі. Устроїв просто організаційні питання просто от такі. Так що, ребята, все клас. Город наш росте і процвітає. Город делается, і все у нас огонь. Вообще супер. Вообще сама задумка того, что именно с баржи, то, что это сделали фейерверк, очень яркий, динамичный, чем-то даже похоже было, как празднуют Новый год в Дубае на Бурдж-Халифе. Очень круто было на этом лазерном шоу, мне очень понравилось. Моей сестре тоже очень понравилось, и мы хотим, чтобы это продолжалось вечность. Фаер-шоу отличное. Салюты вообще отличные. Огонь. Олександра Філь, Василь Самовар, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».